Українські сили протиповітряної оборони в небі над Миколаївщиною знищили безпілотники російської армії. Одне зі шкіл області працює офлайн. Як триває процес та чи захищені діти від можливих обстрілів у матеріалі Суспільного? На Миколаївщині представники Українського центру моніторингу спадщини «НЕМО» документують пошкоджені та зруйновані внаслідок російських обстрілів культурні споруди. В ніч проти 14 вересня російська армія атакувала Україну групами ударних безпілотників «Шахід-136-131». На Миколаївщині українські сили протиповітряної оборони повітряного командування «Південь» знищили 3 ворожі ударні безпілотники «Шахід», ще 5 на рахунку інших складових сил оборони Півдня України. Про це повідомила служба зв'язків з громадськістю оперативного командування «Південь». За інформацією Миколаївської обласної військової адміністрації, протягом доби 13 вересня армія Російської Федерації з артилерії обстрілювала акваторію Чаківської громади. Поранених немає. На решті території області, за даними військової адміністрації, обстрілів не зафіксовано. Заявки приймає спеціальна комісія, яку створили 4 місяці тому. Станом на сьогодні схвалили 154 звернення. На рахунки власникам пошкодженого майна мають надійти 4 351 тисяча гривень. Деякі заявки комісія відхиляє. Наприклад, не надано згоду на згоду співвласників на отримання компенсації саме за віком. Там немає довідки про несудимість, немає чек-листу чи немає автокомісійного обстеження пошкодженого об'єкту, немає технічного обстеження. Власники пошкоджених приватних будинків зможуть отримати гроші на технічне обстеження з міського бюджету. Таке рішення прийняли депутати під час останньої сесії міськради 7 вересня. На ці потреби виділили 6 475 тисяч гривень. З 15 вересня стає чинною норма, відповідно до якої збільшується гранична сума компенсації як власникам квартир, так і господарям приватних будинків, сказав Ігор Набатов. Сума компенсації підвищується з 200 тисяч, яка на сьогоднішній день діє, до 350 по квартирам. З розбивкою на 200 тисяч будівельні матеріали, 150 тисяч будівельні роботи. І до 500 тисяч по приватному житловому фонду. З розбивкою 350 тисяч на матеріали, 150 тисяч на будівельні роботи. В рамках роботи комісії у нас були випадки, коли чек-лист, який складено на пошкодженому об'єкті, був більше, ніж 200 тисяч. Коли там і 230, і 300 тисяч, і 500 тисяч. І, на жаль, по таким заявам, з точки зору порядку, необхідно було б надавати відмову, тому що воно не підпадає під дію 381 постанови. Ми, відверто кажучи, не давали відмову по таким об'єктам, а просто відкладали їх у сторону. От час дійшов до розгляду таких заяв, у нас буде можливість їх задовольнити в рамках вже нової постанови. Близько 50 будинків зараз перебувають у роботі, говорить Ігор Набатов. 11 потребують демонтажу. У 2023 році на ремонт та відновлення пошкодженого майна передбачено 187 мільйонів гривень. Володимир Степанов, Євген Мінаков, Суспільне, новини, Миколаїв. Цей напис звернення дітям на дошці залишили військовослужбовці 80-ї десантно-штурмової бригади, звільняючи місто Вознесенськ у 2022 році. Вчителька фізики говорить, саме з цих слів розпочинає свій урок. Ми не можемо його витерти, вірте чи ні. Ми не знаємо, живі ці люди чи ні зараз, тому що вони стояли на захисті батьківщини, починаючи з першого дня захисту нашого міста Вознесенська. І дуже важко витерти ці слова з дошки. 11-класниця Дар'я Гачук вдячна українським військовим, що має змогу останній рік навчатися у навчальному закладі, а не за комп'ютером вдома. Дистанційка, вона не замінить того живого спілкування, посмішок на обличчі дітей, вчителів, які я бачу кожного дня, приходячи сюди. Ми будемо здавати екзамени і якраз останній рік будемо прощатися зі школою. Це спогади, ось, які залишаться зі мною назавжди. Чекали на зустріч зі школярами і вчителі. Це та можливість спілкування з дітьми, з колегами, коли ми говоримо відкрито і відверто про те, настільки добре нам зараз.
На шкільному подвір'ї вчитель захисту України Олександр Жигайло з учнями відпрацьовує стройову підготовку. Говорить, на своєму уроці виховує почуття патріотизму та морально-бойовий дух. На жаль, онлайн не дає тієї можливості практичних відпрацювань, які ми можемо відпрацювати це очно. Так, дітям потрібно показати, навчити і відпрацювати це заняття практично. Тобто, на жаль, дистанційна форма навчання не давала таку можливість і вивчити повноцінно і вогневу підготовку, і строєву, і тактичну підготовку. Всього у навчальному закладі навчається 627 дітей, говорить директорка Лариса Дворецька. З цієї кількості учнів виявили бажання навчатися очно або змішано 610 учнів. Орієнтовно 580-590 учнів у нас присутні щодня в школі. Орієнтовно 10% учнів, 10-12% учнів на даний момент знаходяться поза межами нашої територіальної громади. В основному за кордоном, але є такі, які і в інших регіонах України. Для тих учнів, які поки що не повертаються в нашу громаду, ми організовуємо інші форми навчання. Це елементи дистанційної форми навчання. У нас працює платформа, вона продовжує працювати, наша дистанційна платформа. Це варіанти екстернату і це варіант домашнього або сімейного навчання. Під час повітряних тривог діти перебувають в укритті. Це було основною вимогою, щоб заклад працював офлайн, говорить Лариса Дворецька. У нас відпрацьований алгоритм дій під час повітряної тривоги. Кожен учасник освітнього процесу знає, що він має робити. Евакуації проводяться організовано. Психологиня Галина Семерня радить батькам обговорити з дитиною дії під час повітряної тривоги в школі. Що ти робиш? Які твої дії? Якщо в тебе приступи паніки, до кого ти звертаєшся? Як ти реагуєш? А в школі є і класний керівник, є психолог, є соціальний педагог, є медична сестра, є 4 заступники. Якщо це від проговорено і є чіткий алгоритм дій у дитини, то їй простіше. Молодші дітки, вони реагують на слова вчителя діти. Ми зараз переходимо в укриття, а там ми з вами продовжуємо гратися. А що таке для дітей гра? Гра – це перше, це і зняття стресу, і спілкування, і комплекс всіх терапевтичних, можна так визначити, засобів. За словами начальниці управління освіти Миколаївської обласної військової адміністрації Алли Веліховської, станом на вересень 2023 року в Миколаївській області 57 закладів загальної середньої освіти розпочали роботу в офлайн-форматі, 94 заклади за змішаною формою та 277 закладів продовжують працювати дистанційно. Ніна Булах, Євген Мінаков, Суспільне новини, Миколаївщина. Син Олександра приєднується до онлайн-уроків з облаштованого чоловіком робочого місця у модульному будинку. Модульний будинок нам поставили, да. Ми тут проживаємо зараз. І отак от живемо. Дитина виходить сама на навчання онлайн. Все виходить у нього вже. Четвертий клас. Світло нам провели, а інтернет самостійно да, ми провели. Якщо не буде світло вимикати, то ніяких проблем не буде. Будинок повністю зруйнований, нам кришу перекрили. Помаленьку робимо ремонт внутрі. Повернулися до Новогригорівки і родини Івана. Семирічний Денис у перший клас ходив до школи в Умані. Цього року дистанційно займається у місцевій, говорить батько хлопчика. В цьому році ми вже повернулися додому і вже вернувся в нашу школу. Наша школа розбита, до нашого вчителя. І займається по телефону дистанційно. Провели інтернет, слава Богу, що до вересня місяця встигли провести інтернет. Волонтери обіцяли, діткам дадуть, хто тут проживає в селі, хто навчається онлайн заняття, дадуть планшети, щоб вчитися. Ну, поки що нема планшета, в нього є свій телефон, але він такий дешевенький, трошки глюче, тупить. Поки так. Станом на 14 вересня до Новогригорівки повернулося троє вчителів, повідомили у відділі освіти Шевченківської громади. Серед них вчителька початкових класів Ірина Мельниченко. Зв'язок – це проблема. Перериваються дуже часто зв'язок. Не усіх дітей достатньо є
пам'яті в тих гаджетах, мабуть, я можу сказати, тому що вони не всі програми можуть закачати, якими було зручно користуватися на уроках. Для дітей громади, які повернулися та дистанційно навчаються, відділ освіти до кінця вересня надасть технічні пристрої для полегшення навчання, розповідає Тетяна Гончаренко, начальниця відділу освіти Шевченківської громади. З 1 вересня в громаді навчається дистанційно 1324 учні, це в закладах загальної середньої освіти, і 251 вихованець в закладах дошкільної освіти. Дуже багато діток у нас повернулося. Ось із загальної кількості 1324, майже 80% вже знаходиться на території громади. В Миколаївській області станом на 14 вересня дистанційно навчається більше 107 тисяч учнів, повідомила начальниця департаменту освіти і науки Миколаївської обласної військової адміністрації Алла Веліховська. Є у нас заклади, в яких на сьогодні це 430 закладів освіти, які у нас на сьогодні працює. 429 – це комунальна власність, один із них приватний. 68 – це в самому місті Миколаєві. І навчається там 107 290 здобувачів освіти. Сьогодні у нас на даний час перебувають за кордоном 15 126 здобувачів освіти. Онлайн у нас 93 заклади, це 24 834 учні. І 280 – це працюють дистанційно. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина. Роксолана фіксує в спеціальній анкеті пошкодження храму Святого Миколая Чудотворця в селі Білозірка, що на Миколаївщині. До справи залучені її колеги, які фотографують будівлю та околиці. Каже, ці дані можна використовувати в позові до держави-агресорки Російської Федерації щодо порушення гуманітарного права. Наша робота насправді вона базується на методологіях, які були розроблені нашими американськими колегами, які документували Ірак. Нам доводиться так трохи будувати літак в польоті, тому що дуже багато якихось елементів методології ми мусимо підлаштовувати під наші реалії. Зокрема, зрозуміти, чи спеціально удар наносився по самій культурній споруді. Також, на відміну від американських колег, її моніторинговій групі доводиться оперативно опрацьовувати об'єкти під час війни, а не після її завершення. Головне в роботі – забезпечити достовірність даних. Щоб ці дані були недоторканні і щоб не було сумнівів в їхній правдивості. Тому що, наприклад, навіть журналістські часто фотографії, вони можуть не долучатися до справ через там якісь юридичні причини, через якісь там сумніви метаданих і так далі, там через редагування фото, навіть якщо вони були там обрізані і так далі. Наступним об'єктом дослідження став костел непорочного зачаття Пресвятої Діви Марії в Киселівці. На місці їх зустрічає настоятель храму отець Олександр Рєпін. Вони просто прийшли до мене два дні тому, то перший раз. Бачу, що така місія є, яка хоче зафіксувати цей злочин. На сьогоднішній день це все підняти, новий храм, то це мільйони, мільйони будуть коштувати. Координатор експедиції Іван Щурко розповідає, їздять в такій подорожі кожні два тижні. В Киселівці вже вдруге. До цього збирав дані про костел разом з військовими юристами. В цій експедиції четверо. Загалом наша команда – це близько 20 осіб. Фактично від жовтня минулого року ми також формуємо таку інтегровану систему, базу даних про об'єкти спадщини. І далі на вимогу ми ці матеріали передаємо або українським органам охорони культурної спадщини, або нашим міжнародним партнерам, котрі, зокрема, підтримують нашу діяльність. За весь час оглянули приблизно 700 об'єктів. Серед них навіть ті, що не зазнали пошкоджень, але не мають великої впізнаваності, каже чоловік. Назарій Рубаняк, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаївщина. Thank you.
Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.